Вибухи побутового газу у житлових багатоповерхівках почастішали. І причиною у більшості випадків є несправність газових приладів та старі комунікації. У Слов'янську до питань безпеки мешканців ставляться серйозно. І, по-перше, жорстку позицію з цього приводу мають газовики. Нас касається непосередньо, тому що в місті Слов'янській 150 тисяч газових апаратів, які встановлені в частному секторі одноэтажного жилья, 30% не приводит к эксплуатации. То есть на этих приборах, в этих приборах, не работает автоматика. Этим приборам по 30, по 40 лет. Ну, вы прекрасно понимаете, что такое работать он уже не может. Влада також вважає, що власники газових приладів повинні своєчасно ремонтувати або ж міняти обладнання. Якщо вам опломбировали вашу колонку, або вам опломбировали котел, який сьогодні не має права працювати, значить, поміняйте швидко, мигенько, поки сьогодні вам ще це може допомогти Горгаз, поміняйте швидко і вам допоможуть її поставити на місце. Другого виходу сьогодні немає. Сьогодні від цієї безпечності може пострадати цілий дом. Завжди треба ставити пріоритети. Безпечність – це на першому плані. Стосовно ж старих мереж газопостачання у багатоповерховому секторі забудови Слов'янська, то місто нещодавно прийняло програму «Безпечний газ у житлових будинках» на 5 років. Щороку передбачається капітальний ремонт внутрішньобудинкових газогонів та вводів до будинків. На жаль, обсяг цих робіт не відповідає потребам. Та програму склали, виходячи з фінансових можливостей міського бюджету, приблизно до півмільйона гривень на рік. Если же ваша квартира не приватизирована, то вам сделают бесплатную разводку трубы и водопроводной, и газифицированной, а вы уже купите прибор. Вибухи побутового газу у багатоповерхівках Львова та Луганська забрали життя двох людей, а двоє серйозно постраждали. Та й минулорічні вибухи у Чернігові, на Рівненщині, в Івано-Франківську та інших містах знову і знову нагадують – обережність перед усім.